гран-прі та участь у фестивалях і конкурсах у війну продовжують розвиватись колективи нашого міста. І до нашої студії ми запросили керівника колективу, і старосту. Це Сергій Жир, керівник народного ансамблю фольклорного танцю «Веселка», і Анна Таран, староста колективу «Веселка». Тож дякуємо, що ви сьогодні з нами. І будемо говорити про гран-прі, про вашу участь у конкурсі і таку перемогу, і яка далася цього року. Це перша була перемога у війну, чи ні? Це дійсно, по-перше, ми вам дуже дякуємо, що нас запросили в цей час. По-перше, воєнні часи – це перше гран-прі Народного ансамблю фольклорного танцю «Веселка». Ми з вами, якщо ви пам'ятаєте, 2 роки тому зустрічалися в цій студії, це що тільки перший рік війни. На жаль, зараз йде вже 3-й рік воєнного стану. За цей час, як це не дивно сказати, колектив виріс якісно, виріс кількісно. І ось ми, як підсумок, перший гран-прі. Так, я вас вітаю, звичайно. Як вдалося? Розкажіть, будь ласка, які представляли номери? Ну, перш за все, цей 6-й міжрегіональний конкурс «Квітка Присамар'я». Він досить популярний серед молоді. Це конкурс мистецтва народного. Ми виступали в номінації «Народна хореографія 18+», і ми представили хореографічну композицію за мотивами відомої української народної пісні «Розпрягайте, хлопці, коней». Це ми робили, але ми і там була можливість, змога виставити і наш інший колектив. Якщо ви знаєте, то на базі ансамблю «Веселка» у нас існує єдиний в місті Дніпро колектив «Барабанщиць». І нас попросили, і ми пішли на зустріч, вони їх бачили раніше. В жанрі інструментальної музики ми виставили колектив «Барабанщиць». Колектив «Барабанщиць», і там досить було професійне, фахове журі. Це в основному були викладачі-фахівці нашого Дніпровського коледжу культури. І, до речі, хореографію оцінював, голова по хореографії був Володимир Дягилєв, відомий хореограф нашого міста. І в номінації якраз «Народна хореографія» колектив «Веселка» взяв гран-прі. Що стосується «Барабанщиць», ми взяли перше місце там серед музикантів, скажімо так. І окремий приз нам часи подарували, грамоти, кубок. Ну, ми покажемо, звичайно, що це все це є. Тут зараз можемо бачити у нашій студії. Так, ось так приємно, коли є номінації, коли є нагороди. І, звичайно ж, ми розуміємо, що не дарма старалися, не дарма виконували усе, що потрібно зараз. Це народні такі у вас хореографічні композиції. А чи працюєте ви над створенням нових, можливо, модернізованих номерів, які могли би і відтворювати українську культуру, і вносити щось сучасне? Ну, до речі, в цьому році, якраз так співпало, в цьому році, ось в 24-му, в листопаді, 12 листопада, виконується 45 років колективу. 45 років, це 79-го року я створив цей колектив, і ми всі ці 45 років ми притримуємось народної хореографії. Народної хореографії, ми були можливості піти на сучасну хореографію, на спортивну, естрадну, але, як на мене, моя думка, народний танок – це характер народу. Тому за ці 45 років є надбання, і ми йдемо по цій стежці, і це перше гран-прі знову ми отримали. Продовжуєте. Все ж народний колектив, він повинен залишатись народним. Тут я з вами повністю погоджуюсь. У нас є звання народне, яке ми отримали. І користуючись нагодою, я дуже хочу висловити слова вдячності організаторам цього конкурсу, які в такий важкий час, це село Миколаївка, Синельницького району, і вони нас запросили, голова особисто їх, оргкомітет. І це хоч і міжрегіональний конкурс, але там були колективи з інших регіонів – з Вінниці, Житомирської, Львівської області. Вони теж виступали. Теж представляли свої номери, так? Так. Аню, ви стали старостою цього колективу. Скільки вже часу ви віддаєтеся йому, так можна сказати? Так, я як староста нашого колективу, який складається з 40 студентів наразі, тобто на базі 2 університетів – це університет митної справи та фінансів та Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Ми українці, ми любимо народні танці, ми таким способом показуємо нашу культуру.
і дух нашого народу. Що танцюєте? Які, чи є улюблені танці ваші особисто? Так, є це гопак, марічка та перепляс. Більше дівчаток все ж беруть участь? Ні, чи? Наразі у нас дуже багато хлопців. Дівчатка в нас теж дуже гарно танцюють. Ми виступаємо дуже багато і є якісь хвилювання на сцені, адреналін, але тобто ти повинен вийти на сцену один раз та показати себе на всі 100. Це не є репетиція, де є кілька спроб, тому є хвилювання та адреналін. 100%. Звичайно, треба вийти зразу ж, щоб глядач не помітив цього хвилювання, щоб він так побачив мистецтво. Так? А от скільки часу потрібно готувати кожного учасника? Адже це ж студенти, вони завершують навчання і, мабуть, вже не продовжують участь у колективі. Так, це особливість всіх студентських колективів. У нас суттєво студентський колектив. І, звичайно, приходить момент, коли вони випускаються, закінчують бакалаврат, закінчують магістратуру. І ось ми кожного вересня набираємо перший курс. Я дуже раджу всім, хто займається в вишах, навчальних заходах, якщо є змога, то треба показувати свій колектив, коли відбувається на початку навчального року, на початку вересня, перша посвята першокурсників. Вони тоді всі приходять. І от ми на всіх факультетах, така, якщо є змога, адміністрація університету, особливо митні справи та фінансів, проводить такі заходи. І діти вживу, студенти, дивляться, яких майже однолітки, там на рік-два старше, виконують нашу народну хореографію, барабанять барабанщиці. Їм це дуже сподобається. Ніяка реклама в онлайні не замінить живе спілкування, і вони бачать це сцени, там зовсім інше. І тоді Аня, от як староста, вона робить набір. Приходять різні діти, хто готується, хто не готується. Потім вони підходять, може це ще на них впливає, що я працюю викладачом вище, а потім вони залишаються. Вони залишаються. Ну, звичайно, вони... як можна відмовити викладачам? Вони зовсім по-іншому тоді вже дивляться на колектив, на репетиції. Тому створюється спочатку підготовча група з них, бо вони різного рівня підходять. Багато тих, хто взагалі, особливо серед хлопців, не займався. А потім ось таке життя, і я хочу відмітити, що цього року колектив займався у нас перший курс в університеті митної справи та фінансів, увесь рік навчальний займався, не дивлячись на важкий стан, в режимі офлайн. І діти... Ось вам і результат, да, бачите, та, і гран-при. Це... І всі студенти займались будь-то канікули, будь-то важкі часи під час повітряної тривоги. Система репетицій була системна кожного тижня на дві групи в першому семестрі. А вже після першого семестру я ці групи поєднав. І ось так. Ань, от ви почали займатися хореографією, коли прийшли вчитися, так? Так, мене до колективу привело шалене бажання танцювати. Коли я, будучи абітурієнтом, побачила перший виступ веселки, я одразу зрозуміла, що це кохання з першого погляду. Ось так і почалась моя історія. Тепер ви танцюєте як солістка чи ні? Ні, наразі я просто староста, виконую свої обов'язки та танцюю наразі всі танці. Аня танцює дуже добре, вона в першій лінії. Але у нас ще сольних партій особливо. У нас є солістка, але всі у нас, в принципі, йдуть на одному рівні. І дівчата, і хлопці. Всі хочуть бути солістами. Всі хочуть, бо перше, всі, Аня правильно сказала, всім дуже подобається. Всім дуже подобається. Народний танок живе в кожному серці, кожного українця особливо. Ну, тут навіть вік не впливає. Що молодь, що похилого віку, що середнього. Всі люблять танцювати і... Це наш танок, це дійсно характер народу. Чи є у вас обмеження? Ну, якісь вікові, фізіологічні, фізичні? Ну, обмеження вибирає саме життя. По-перше, вони закінчують, і вони всі йдуть працювати. І зараз багато хто працює, і великий стан, хто йде на роботу, хто до
лав Збройних сил України, і тому у нас в основному це студентський вік в межах від 17 до 23 років. Угу. Але якщо є змога і бажання людям після навчання у виші залишитись в колективі і продовжити хореографість, я тільки вітаю. Такі є у нас, їх небагато, але вони є. Які танці, які хореографічні композиції вже стали візитівкою Веселки? Ну, візитівкою Веселки у кожного колективу є свій золотий фонд, він дуже багаторічний. У нас це гопак, у нас студентська сесія, у нас оце «Розпрягайте, хлопці, коней», «Вечорниці». Що стосується нових постановок, то за цей рік, за той рік, за ці два роки ми зробили декілька, ну, досить відносно багато нових постановок, і вони дуже подобаються. Зараз дуже всім нравиться «Перепляс», це полтавська народна полька Санжарівки, і молоді вона дуже подобається. А хто ставить ці всі номери? Ви? Наш керівник, чи у вас є помічники ще серед студентів? Помічники серед студентів можуть провести репетицію, відпрацювати рухи, а постановкою займається, як правило, керівник, і постановка народного танцю – це досить важка творча справа. Вона не кожному дано, навіть якщо є хореографічна освіта. Всі 45 років, всі танці в своєму колективі ставлю тільки я. Пане Сергію, знаєте, коли ми бачимо трюки, особливо чоловічих партій, ми бачимо, як хлопці танцюють гопак, то ми розуміємо, що ну, за декілька місяців складно навчити їх це робити, якщо вони особливо ніколи не займалися хореографією. Ну, гопак – це дійсне, як то кажуть, сьоме чудо світу, яке приподнесло всьому світу ансамбль Вірського в своєму виконанні – це шедевр. Але гопак, він є в кожному колективі. В кожному колективі це, як правило, фінальний номер, це наша візитівка хореографічна нашої країни. Дійсно, гопак танцювати непросто. Там, окрім рухів наших українських, є трюкова частина. Ну, у мене хлопці, я вже не все можу, на жаль, показати, і ну, вони виходять з положення, вони дивляться відео і вивчають ці трюки самостійно, самі спробують. І от у нас навіть диву даєшся, я, звичайно, їх під моїм впливом керую, керівництвом дивлюсь. Ну, є такі у нас вже трюки, як бідуїнський, як щучка, як розножка, навіть в повороті, все це є. Ну, і скільки часу їм треба, щоб відпрацювати кожен трюк? Ну, вони приходять окремо. Окрема репетиція для трюкачів. Ми на базі студентів, і вони займаються під моїм керівництвом, а іноді, коли вже трюк пішов, вони його відпрацьовують самостійно. Тільки обов'язково треба розминатись, щоб не отримати травму. Це дійсно важко, але це дуже красиво. Звичайно. А як же? Без трюків наш гопак – це ж не гопак, звичайно. Да, да. Чому його весь світ і дивиться, і милується, да. І дивується, як можна так зробити? Ніхто так не може станцювати наш гопак. Це недавно, десь в травні чи в квітні, був треш, коли вся молодь народів світу, яка підтримувала Україну в цій війні, стала танцювати наш гопак. І цей флешмоб викладували в інтернеті і африканці, і європейці, і азіати. І це, звісно, було цікаво дивитись, десь смішно, ну, приємно, що вони відчувають, що таке наш гопак. Ну, коли танцюють українці, це дійсно гопак. У нас крові. Ань, а які подобаються вам елементи найбільше? Елементи – це, мабуть, ковирялочка, а далі вірьовочка – це просто і падебакс. Це то є любов. Як... А круточки якісь? А круточки, мабуть, обертаси. Та й все. Це мої улюблені рухи. Ну, треба теж триматися, спинку, ну, все. Ну, так, все. Оберти робити влучно і зупинитися впевнено. Вчасно. І вчасно, так, звичайно. Ну, тобто є дуже багато нюансів таких хореографічних, на які потрібно звертати увагу, коли вчишся, так, і це вже показувати на найвищому рівні, коли вже показуєш на публіку. Костюми – справді така важлива річ, і особливо взуття, коли ми дивимося на виконавців, ми, звичайно ж, розуміємо, що як вони виглядають, і від того теж буде залежати увесь вигляд. І ми бачимо, що колективи, одні колективи гарніше виглядають, краще,
і видовищніша, а інші трошки мають не таку вдачу, не такий успіх, тому що недофінансування, наприклад, є так цього колективу. Ми це розуміємо. Як з цим у вас? Ну, у нас, слава Богу, з костюмами більш-менш нормально. У нас костюмерна в народному плані одна із найкращих місць. Я маю на увазі вік саме студентський, дорослий. Ми це за 45 років все крупиця до крупиці, все робили. Дійсно, пошив костюмів – це дуже дороге задоволення. І це не просто. Треба просто ще обирати місце майстрів, які добре шиють і гарно шиють. Ну, ми все зберегли. На жаль, за роки воєнного часу зараз нема коштів пошити костюми, але ось у нас в університеті митної справи та фінансів на день вишиванки відбулася, вона і досі є, єдина виставка вишиванок. І ми, наша адміністрація, студенти знайшли дуже багато майстрів нашого Дніпровського регіону. Там тільки диву даєшся, які візерунки, які вишиванки, ручна робота. Так що, можливість пошити буде, були б тільки кошти і можливість. Пане Сергію, але ж ви все одно в своєму танці, особливо якщо це гопак, мабуть, відтворюєте той костюм, який був колись у українців, так? Да, це важливо. Це важливо. Там взагалі, якщо навіть це не тільки гопак, а є постановки інші, польки інших регіонів, або там Західна Україна. У нас є постановка по Західній Україні, так там взагалі і Бойка, і Покуття, і Гуцули, і Лемки. Там кожен свій Березнянка, Тропатянка, там кожен свій костюм, це своя вишиванка. Взагалі свій костюм. Це особлива риса народного танку. Якщо ти танок якоїсь національності, навіть якогось регіону нашої країни представляєш на сцені, ти повинен одягнути бути професійно, саме відповідно до того регіону. Ань, а чи часто доводилося так переміряти, передивлятися? Це ж у вас однакові приблизно розміри, так, костюмів. Так. І так, я знаю, що дівчата дуже ретельно дивляться там, де що, як, яке взуття, як там підбирають. І щоб не було вже коли на виступі, так, щоб не ставалося якихось невдач, наприклад, пов'язаних з тією чи іншою ситуацією, пов'язаною з костюмом. Ні, у нас з цим проблем немає. Ми за 3 дні до виступу одразу ж все переміряємо. Кожен забирає собі, кому як зручніше. У нас у колективі дуже дружня атмосфера та весела, тому у нас з цим проблем немає. Ну і зачіски, так? Які зачіски... ви використовуєте зачіски? Ми зав'язуємо гульку та... закалюємо шпильками і на цьому все. А віночки є у вас віночки? Звісно, це звісно. Частина гопака. Ми ці віночки одягаємо, коли танцюємо гопак. Більше у нас немає таких. А, ще ласкаво просимо, танцюємо, також одягаємо гопак. Ну, насправді ж, це, знаєте, теж як частина тієї усієї історії хореографічної, коли студенти приходять, коли вони йдуть на репетиції, коли вже час на виступ, примірка костюмів, генеральна репетиція. Це усе життя, так? І це все життя, воно має свої особливості. І тому студенти і приходять, і залишаються в цих колективах. Ань, чи хотіли би далі ви продовжувати навчання і так само брати участь у виступах? Звісно, хотілось би. Скільки буде в моїх силах, так і буду. Ви вже продовжувати. На якому курсі? На першому. А, ще на першому. Закінчила, так, закінчила перший, вже на другий переходжу. Перейшла на другий, так що все попереду. Ви правильно сказали, студентські роки – це самі найкращі роки в житті, це всі знають. І саме веселка наповнює цей період життя такими фарбами для них, для всіх танцюристів. Це емоції, це на все життя. У нас, до речі, за 45 років 37 сімейних пар утворилося, студентських. І жодна ще не розвелась, слава Богу. І там і воюють хлопці, ці чоловіки вже. Але вони дуже дружні, бо це студентські браки, вони дуже міцні. Тим більше, якщо це пов'язано зі сценою.
І з великою роботою, до речі, хочу сказати, тому що участь у такому народному колективі, особливо хореографічному, який виконує народні танці, це величезна робота. І тут є стільки нюансів, ну, на які в інших, можливо, хореографіях не звертають увагу, то якраз в народній там все виважено. Так, кожен рух, кожен і стопи, і пальчики, все працює, посмішка, так? І, звичайно ж, ми розуміємо, яка це велика праця – показати це все на найвищому рівні. Я вам дуже вдячна за вашу роботу, за те, що збираєте студентів. Незважаючи на такий важкий час, вони приходять і ви отримуєте найвищі результати. От зараз ми говорили про гран-прі, про перше місце. Дякуємо вам. І ми вам дякуємо, що запросили нас. Дякую вам. Сьогодні у нашій студії був народний колектив, ансамбль хореографічного танцю «Весел». Дякуємо, що ви прийшли до нас, а ми зустрінемося за декілька хвилин.